І з вечора вибухи гриміли в тимчасово окупованому Криму. Місцеві телеграм-канали повідомляли про звуки прольотів і стрільбу в Алушті з боку Перевального. Пишуть, що саме там дислокується 126-та окрема гвардійська бригада берегової охорони. Місцеві пабліки додають, що над Феодосією пролетіли 3 ракети і публікують кадри пожежі. Уточнюю, що вогонь охопив будівлю біля Керченського шосе. Окупаційна влада півострова каже, що ППО загарбників нібито збило одну крилату ракету на півночі Криму. Уламки буцімто пошкодили лінію світла. Жар уже довольно сильный, я не знаю, попало в очистные или в дачу, вот мы видим, у нас СПК рады. Это просто ужас. 200 метров. Сили оборони мають успіх на напрямку Новоданилівка, Новопрокопівка на Запоріжжі. Про це звітує Генштаб. Також ЗСУ поліпшили своє положення південніше міста Бахмут. Нині закріплюються на досягнутих рубежах. Минулої доби росіяни штурмували позиції наших військових поблизу Мар'їнки, Старомайорського та Вербового. Їх відкинули назад. Сунемо сколоти біля Новоїгорівки і Білогорівки на Луганщині, також штурмує Кліщівку і Курдюмівку на Донеччині. Загалом минулої доби на фронті було понад 40 бойових зіткнень. Ще понад 6 сотень окупантів успішно демілітаризували наші військові минулої доби. За даними Генштабу, від початку повномасштабного вторгнення загарбники втратили 263 тисячі 20 своїх вояків. Поменшило ворога і військової техніки лише за минулу добу 13 їхніх танків та 8 бойових броньованих машин спопилили українські захисники. Наші оборонці подбали про понад 30 артилерійських та одну реактивну систему залпового вогню ворога. Частішим стало українське небо. Наші оборонці збили 22 дрони і 26 крилатих ракет. Військовий автопарк московитів теж порідшав. Від учора не заводяться 23 їхні автівки і 5 машин спеціальної техніки. Два військових гелікоптери впали на Донеччині у вівторок за невідомих обставин. Вони виконували бойові завдання, 6 членів екіпажів загинули, а гвинтокрили повністю знищені. Про це повідомляють джерела 5 каналу в ЗСУ. Всі загиблі пілоти з 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Про це Суспільному повідомив речник бригади Євген Ракита. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Нічний обстріл Дніпропетровщини. Обласна військова адміністрація повідомляє, що жертв немає. Москолота вдарила по Великомихайлівській громаді. Два будинки з побитими вікнами і дахами, обірвані дроти. Чоловік, якого застрелив поліцейський у Дніпрі, був п'яним. У його аналізах був рівень алкоголю, який дорівнює випитій пляшці горілки. Про це повідомила низка ЗМІ із посиланням на джерела у правоохоронних органах. Тим часом з'явився повний відеозапис із боді-камер поліцейських. Отже, що там сталося? Насправді, можемо подивитися. День добрый. Добрый день. На перекрестке Нігаян Івана Мазепи. Крайнюю правую смугу здійснили рух ліворуч. Нельзя було, да? Нельзя було. Великий. Може бути, чого дядь документи на машину вирвався? А що там камери, відео були, да? Звичайно. Все зняло. Покажете? Звісно, після того, як ви надалися документи, вам все покажу. Ні, ви нам одразу точно покажете відео. А що причина основа? На перехресті вулиці Нігаян Івана Мазепи порушено дорожній знак 4-1, рух прямо. Який це адрес? Я вам зараз покажу відео. А грамоту тобі я собі покажу, як я їздив, волонтер. Вам свої показати грамоту? Покажи. Показати? Ну, покажи. Чути, дай мені. Не треба зі мною балакати отак, таким тоном. Так, ви чули, яка причина остановки, я спросив. З вами взагалі ніхто не хотів общатися. Не хочу общатися. Ну, так і все, мовчи. Так вибіжи, забіжи, бо не займай забіжи мене. Понятно. Так якого ти хуй мене остановила? Я тебе не останавлювала. А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам. У мене жінка, на і двоє дітей. Згідно статті 36 закону про національну поліцію, я обмежую. 63-й, забіжи,
обмежую вас в місці перебування, місці вчинення правопорушення. Будь ласка, відійдіть на 20 метрів. Це законна поліцейська вимога. Давай, якщо ви відмовляєте виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано. Тобі буде розумієте? Ти поняла? Я ж визвоню. Ви саме так розмовляєте, що ви хочете визвати адвоката і кажете такі слова? Ви серйозно? Ти що, задню скорість поїхав? Ви залишаєтесь на місці. На місці залишайтеся, вам сказав. Ви що робите? Вас будуть затримувати, так куди приймуть. Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані. Ой, мені больно, що ти... Ви будете затримані. Мінті визивай. Так, визивай 102. Мінті визивай. Сиди. Вот тебе, блядь, разбил лицо, Настя. Не виходив на двір вже 3 місяці, бо не працює ліфт. Це про мешканця 10-поверхівки у Деснянському районі столиці. До редакції 5-го каналу звернулися жителі цього будинку. Кажуть, що у під'їзді мешкають чимало літніх людей з інвалідністю. Дехто із них навіть не може піти в укриття, бо спуститися сили знайде, а назад вже ні. Наша Карина Шевченко поспілкувалася з людьми і дізналася, хто і за які кошти ремонтує ліфти у столиці. Застрягла в ліфті між 5-м і 6-м поверхом. Пані Леся вже 23 роки живе у будинку, що на Троєщині. Каже, несправності з ліфтом були, особливо під час блекаутів. Але хоча б ремонтували. Востаннє ліфтом піднімалася 28 травня. Я подзвонила диспетчерську. Приїхав чоловік з компанії, яка обслуговує ліфт наш. І тоді він мене... витягав. Відтоді підйомник не працює. Вона не може спуститися на вулиці, бо ліфт не працює. У під'їзді чимало людей, для яких ліфт – єдина можливість вийти на вулицю. У нас дід став травня місяця, на вулицю не виходить. Він інвалід першої групи, а так би він, я там йому допомагаю, а тут ми ліфтом. А так? Взагалі не спускається. Ні, тому що... Пані Надія живе у будинку 23 роки від початку його побудови. У жінки онкологія. До квартири на 9-му поверсі піднімається хвилин 10. Інвалід другої групи, і мені підніматися дуже тяжко, дуже. Я дуже довго піднімаюся. Це кожен поверх, вона зупиняється, передихає, знову піднімається, зупиняється. Влітку спеку йти сходами ще складніше. Зараз ми перевіримо, за скільки часу я своїм звичним темпом піднімуся з 1-го на 8-й поверх. Вмикаємо секундомір. Я піднялася майже за 2 хвилини, але навіть для мене це було досить важко, не говорячи вже про мешканців, які живуть у цьому будинку. Дехто з мешканців не йде в укриття, бо сил потім піднятися на вищі поверхи не мають. Ви всі ж не спускаєте ні, через звісно. Це? Я на 8-му поверсі, так, дитина маленька, мені взяти з собою потрібно і памперси, і якийсь суміш молочну, і по-любому в мене будуть сумки. Тому... Я навіть інколи не спускаюся, тому що мені дуже тяжко. І я сижу, і мені нема куди подітися. Мешканці під'їзду писали до комунальних структур із проханням відремонтувати. Також зверталися до депутата Київради. Відбула у нас від депутата Київської міської ради Іщенко. Житловий будинок 31 по вулиці Милосавська перебуває у господарському відданні комунального підприємства «Керуюча компанія» з обслуговування житлового фонду Деснянського району міста Києва. Фізична зношеність ліфтів не дає змоги забезпечити їх безперебійну експлуатацію. Відновлення працездатності пасажирського ліфта відноситься до робіт капітального характеру і потребує значних коштів. Витрати на проведення робіт капітального характеру можуть бути виконані лише за бюджетні кошти або в рамках програми співфінансування за кошти співвласників будинку та місцевого бюджету. Ліфт потребує капітального ремонту. За програмою співфінансування 95% за ремонт платять із бюджету міста. 5% мають покрити самі мешканці. Люди надіслали запит до керуючої компанії Деснянського району з проханням озвучити суму. Мені підтвердили, що так, десь, на протязі 10 днів мають надати.
цей кошторис. Заяву прийняли. Ми теж звернулися до комунального підприємства по коментар. Вартість ремонту там уже порахували. 684-676 гривень. Где 650 тысяч 442 – это кошти міського бюджету, а 34233 – это кошти должны собрать будут співвласники. Программа співфінансування 95/5. У телефонній розмові головний інженер запевнив, що відповідь мешканцям уже надіслали у листі. Його люди ще не отримали, але від нас уже дізналися кошторис і кажуть, що за. У Вайберу ми спілкувалися з мешканцями. В принципі, всі за. Получається, десь посчитали, що десь з квартири 1400 гривень десь. Мешканцям під'їзду тепер треба зібрати підписи та занести цей протокол до керуючої компанії. А звідти документ мають передати в райдержадміністрацію. Потім чекати свої черги на ремонт. Каріна Шевченко, Олексій Тищенко, 5 канал.